Віктор Зарецький – український живописець, монументаліст, графік, педагог і громадський діяч. Чоловік художниці Алли Горської. Належимо разом із дружиною до відомих діячів руху «Шестидесятник». Творчість Віктора Зарецького характеризується багатовекторністю стильових уподобань, пошуком нового у традиційному. Ранні полотна позначені виразними композицією, ритмікою, силуетом, пошуками національної характеристики. А з початку 1980-х років митець захопився мистецтвом сецесії. Тоді в його роботах естетичне починає переважати на соцартівським, ідеологічним, що споріднювало його з мистецтвом андеграунд. Художник стверджує, що має двох духовних батьків – Тараса Шевченка та Густава Клімта. Зарецький здійснив переворот в українському мистецтві, виробивши власний стиль – українську неосецесію. Завдяки дружині Аллі Горській він захопився монументалізмом, брав участь у оформленні театрів у Івано-Франківську, Сімферополі та Сумах, залів для прийомів у консульствах НДР, Чехословаччини, Польщі, що будувалися в Києві. Визнання творчості Зарецького відбулося в 1950-60-х роках. Він входив до кола шестидесятників. 1963-го став головою Київського клубу творчої молоді «Сучасник». Розробив учбову систему «Роздуми біля полотна», текст якої опублікував син Олексій Зарецький. Після того, як радянські спецслужби організували вбивство у 1970-му Алли Горської та батька Івана Зарецького, художник усамітнився, поринув у монументальне мистецтво. Згодом відкрив найпопулярнішу в Києві приватну студію «Малюн». Малюнок був щоденною практикою художника. До своїх живописних полотен Зарецький створював безліч чудів та попередніх підмальовків. Іноді так успішно, що ці пошуки і експерименти ставали повноцінними закінченими творами. За життя Зарецький мав одну єдину персональну виставку в 1989 році у виставковому залі Союзу художників України всього за рік до смерті. Та одразу зі здобуттям України незалежності близько 30 його живописних полотен було виставлено та продано на міжнародному аукціоні «Крістіс». Найпрестижнішу мистецьку премію імені Тараса Шевченка Зарецькому також було присуджено вже посмертно в 1994 році за роботи останніх років. Сьогодні його творами цікавляться і колекціонери-початківці, і вже досвідчені шанувальники мистецтва. На ретроспективних показах Віктора Зарецького завжди повно відвідувачів. Це художник, якого люблять усі.